Добрий день, любі дівчатка і хлоп'ятка! Сьогодні ми з вами будемо малювати ялинку. Для того, щоб її намалювати, нам треба повернути листочок вертикально і протягнути довгу лінію, внизу якої буде горбочок. Знизу ми малюємо горбик. Там буде закінчення ялинки і місце, де ростуть грибочки. Зверху помічаємо місце для верхушки ялинки. Посередині кладемо нижню частину гілочок. Подивіться, як це буде відбуватися. Верхушка. На середині. Нижня частина гілочок, ми поставили крапочку, і між ними ще поставимо дві крапочки. Зверніть увагу, кожен ярус ялинки має різну ширину. Вверху маленькі гілочки, внизу дуже широкі. Нижній ярус ялинки спадає до трави, до нашого горбика. Зверніть увагу, наша ялинка є густа. Верхній ярус не находить на нижні гілки, тому ми малюємо його окремо. Другий ярус звисає і налягає на нижнє гілля. Ми його малюємо особливо уважно. Наступний ярус ми малюємо не точнісінько так, як і попередній, але не забувайте на середині відрізків для гілля класти крапочку, щоб знати, наскільки довге і пишне гілля. Подивися уважно на схему, як саме намальовані гілочки на цій ялинці. Для того, щоб справитися з цим завданням, на кожному з ярусів треба провести лінію і на ній розставити крапочки не надто густо, але і не рідко. З кожної крапочки ми проведемо два відрізки. З'єднуємо ці відрізки між собою і домальовуємо гілля. Слідуючий ярус ми малюємо точнісінько так, як і перший. Проводимо легеньку лінію, на якій розташовуємо крапочки. В залежності від того, наскільки густо вони будуть розташовані, такі і густі будуть у нас гілочки.
Зверніть увагу, чим вище ярус, тим дрібніші й молоденькі гілочки на ньому. Коли ми будемо малювати самий вищий ярус, там будуть ще дрібніші гілочки. Настав час намалювати верхівочку ялинки. Проводимо дві паралельні лінії, на якій по краях ми помічаємо верхівочку. Це будуть маленькі відрізки, на котрих пізніше ми зробимо потовщення. Верхівочка готова, настав час домалювати ще задні молоді гілочки на кожному з ярусів. Чим нижче і ширше ярус, тим більше є необхідність домалювати молоденькі задні гілочки. Зелена травичка. Малюємо різні за величиною грибочки, великі як тато, дрібніші як мама, і можна ще домалювати декілька братиків і сестричок. Щоб правильно зображити грибочок, достатньо намалювати відрізок, на якому розмістити півкруга. Під ним треба зробити маленькі ніжки, які виростають із зеленої травички. Травичку малюємо дуже просто. Маленькі зігзаги. Лінія вверх і вниз. Лінія вверх і вниз. Після того, як завершили малювати нижній ярус, час приступити іще до одної середньої півкруглої гілки. Зображуємо півкруг, вище якого буде умовна лінія, на якій будуть зображені як намистинки наші крапочки, від яких знову будуть відходити два відрізка, які будуть передавати наше гілля. Чим густіше будуть розташовані крапочки і чим менше буде ширина між цими внизу відрізками, тим густіша буде наша гілочка. Мені прийдеться іще додати декілька відрізків, щоб гілочка була пишніша. Я коригую товщину між нашими ярусами і прийшов час до зображення тіні.
Для того, щоб не перепутати власну тінь і блік, ми його заштрихуємо такими косими полосочками, котрі називаються штрихи. Особливо уважним будь, коли зображаєш під гіллям власну тінь. Кожна гілочка, як і людина, залишає під собою іще падаючу тінь, і вона буде теж у зоні власної тіні. Витираємо зайві допоміжні лінії резиночкою і біжимо швиденько готувати собі чистеньку водичку і фарби. Будь уважним і терплячим. Дивися уважно, як саме відбувається процес кольорового вирішення. Пам'ятай, чим уважнішим ти будеш при перегляді, тим легше тобі буде далі. Не забувай натискати на паузу, коли не все зрозуміло.